І з цієї хвилини ми з вами розмовляємо про малювання в текстовому редакторі Vue. Для того, щоб почати малювати, ми з вами відкриємо нову сторіночку, створимо ще раз, повторюючи алгоритм, кнопочка в лівому верхньому куті. Якщо на ній натиснути лівою кнопочкою мишки, випадає меню, в якому є слово «Створити». І ми на нього натискаємо. І створюємо новий документ. В новому документі ми можемо скористатися для малювання ось такими інструментами. Перший інструмент, найпростіший, це малювання фігури. Наводимо на вкладочку «Вставка», з головною переходимо на вкладочку «Вставка». Наводимо курсор на вкладку «Фігури» і клацаємо лівою кнопочкою мишки. Випадає усі можливі фігури, які ми можемо намалювати. Також ми їх можемо комбінувати, але і цього, я думаю, дуже-дуже достатньо. Тому що кожну фігуру можна змінювати. Наприклад, зірочка. Ми можемо форму змінювати за допомогою кнопочок, які, маркерів, які після малювання фігури з'являються самі, самостійно. Малювання ми робимо за допомогою утримання лівої кнопочки мишки, але один раз. Для того, щоб намалювати фігуру знову, нам треба скористатися її піктограмою на вкладці «Вставка». Або поки ця фігура виділена вкладкою «Средства рисування». Якщо ми знімемо виділення з фігури, то клікнемо лівою кнопочкою мишки на білому фоні поза межами малюнку, то ми отримаємо знову вкладку «Головна» на лінті, а по периметру фігури вже немає маркерів. Повернутися до вкладки малювання на панелі інструментів достатньо для цього клікнути лівою кнопкою мишки по фігурі. З'являться зразу маркери, які можуть змінювати фігуру, а панель інструментів зразу продемонструє те, що ми можемо з цією фігурою зробити. Найпростіше, що ми можемо зробити, це її зовнішній вигляд за допомогою маркерів. Вони різнокольорові, і кожна з функцій має свій колір. Жовтий змінює контур. Утримуючи жовтий маркер, ми можемо змінювати контур, це видно. Пунктиром демонструю, який може бути. Поки ми не відпустили ліву кнопочку мишки, контур змінюється за нашим бажанням. Як коли ми відпустимо, він залишиться на тому місці, де ми його відпустили. Ось така зірочка стала. Сині, блакитні маркери змінюють розмір. Якщо ви закутові, утримуючи ліву кнопку мишки, будете рухати фігуру, вона буде змінюватися пропорційно. І якщо за внизу нижні чи ліві, праві, верхні, то вона буде змінюватися вертикально чи горизонтально. Наприклад, її можна зжати до состояння овала. Непропорційні, тобто вона буде пропорційно змінюватися тільки по вертикалі чи горизонталі. За зелений маркер ми повертаємо, але не дуже видно, якщо це коло, коли це овал, видно, як ми цю точку повертаємо. Ось так.
Надалі, що можна зробити з фігурою? Вся панель інструментів, яку ви бачите, має назву «Средства рисування», і все можна примінити до любої із фігур, ось цих, любої. Почнемо з найпростіших. Заливка фігури, контур фігури. Контур фігури – це колір, яким вона намальована. У нас він зараз чорний, ми його можемо намалювати, наприклад, блакитним. Також контур фігури має, окрім кольору, має товщину та штрих, яким він намальований. Наприклад, ми його можемо зробити смугастим або у крапку. Давайте зробимо смугастим і змінимо товщину, щоб було дуже, ну, це дуже, о, ось так, незвично. Це нам вдалося за допомогою того, що ми змінили контур фігури. Якщо панель інструментів контур вам якимось чином недоступна, дублювання дій, які ми робили, можна зробити через контекстне меню, тобто меню, яке використовує права кнопка мишки, формат автофігури. Ось так. Тут в окні ви бачите все, що ми зробили, який шаблон ми використали, який пунктір, товщину і колір. Вікно зручніше, чим можна змінити декілька признаків, деяких нижнього розміру, кольору фігури. Наприклад, ми можемо змінити і контур, і заливання одночасно. А якщо б ми використовували на панелі, от я зараз курсором дивлюся, заливку треба було б окремим вікном робити. Зараз ми все можемо змінити на початку, в одному вікні. Спочатку змінимо колір. Ще раз поміняємо, наприклад, на зелений. Бачите, нічого не змінилося, змінилось тільки вікно. Змінимо, побачимо, коли натиснемо ОК у вікні. Шаблон змінимо, крапочки, товщину залишимо і зараз додамо заливку, але заливаємо, заливати будемо не кольором одним, а ось таким, ще одне вікно, в якому ми додамо, наприклад, малюнок. Малюнок, який ми використаємо, буде ось таким. І так, що ми побачимо після того, як натиснемо кнопочку ОК? В центрі в нас буде помаранчева квітка, контур буде зелений, виглядати він буде як зірочки чотирикутні, і товщина в нього буде 3 пункти, такі, як і були. Натиснемо ОК. І ось що ми бачимо. Помаранчеву квітку в контурі з чотирикутних зірочок. Якщо цю фігуру міняти контур, то помаранчева квітка в центрі залишиться, як і була. Ось така. Якщо ми будемо міняти зовнішній вигляд розміром, тобто не жовтою крапкою, а блакитними, то квітка залишиться, контур залишиться. Якщо ми будемо повертати, квітка буде повертатися разом з фігурою. Ось так. Зараз ми можемо змінити фігуру. Наприклад, замість зірочки ми оберемо... Дякую, Марія.
Ми оберемо, наприклад, ось такий рушничок. Бачите, заливка залишилась, поворот залишився, контур залишився, а рушничок замінив нам зірочку. Бачите, тобто зробити можна і грамоту, малюючи не в фотошопі, не в PowerPoint, а за всього-навсього в текстовому редакторі Word. Ви можете робити грамоти, подарунки, привітальні відкритки, відкритки з Новим роком, користуючись лише програмою Word. І так, продовжуємо. Продовжуємо робити красиве, наприклад, привітальну відкритку. Рушничок ми можемо зменшити. Ось так. І робимо що? Повторюємо ту ж саму дію для того, щоб закріпити наші навички робити вставку фігур в текстовому редакторі Word. І так, вкладка «Вставка», «Фігури» і обираємо яку? Наприклад, рамку. Дуже цікаво, тому що ми можемо додати у рамку що? Нашу якусь картину, яка буде нам заставкою або прикладом чогось. І так, фігура, повторю, жовтий маркер змінює і зовнішній вигляд, параметри, товщину деяких деталей. Зелений повертає, блакитні змінюють розмір. Якщо ви змінюєте розмір за кутові блакитні маркери, він пропорційно змінюється. Якщо ви змінюєте за ті, які знаходяться на горизонталі або вертикалі, він змінюється пропорційно лише одному з цих параметрів – горизонталь чи вертикаль. Тобто ширина або довжина. І так, намалювали ми картину. Зараз ми хочемо додати до неї що? Колір. Добре, додаємо колір. Ми можемо користатися додаванням кольору в панелі інструментів або через контекстне меню формат автофігури. Або стилем. Ну, стилі не завжди нам потрібні, тому що вони якісь однакові, як на мене. Але вони створюють ефект такий професійне оздоблення. Бачите, вони роблять усе з відтінками, полотонами, якимись там миттєво. Тому робляться професійні, от, наприклад, якщо зробити це власне, як би сказати, хендмейд, то нам прийдеться додавати 4 смужки і малювати їх, розкрашувати, розмальовувати їх різним кольором. За допомогою шаблону стилів ми можемо зробити це миттєво. Ось так. Для того, щоб обрати якийсь, треба всього-навсього клікнути лівою кнопкою мишки, а потім таким же чином, клікнувши один раз лівою кнопкою мишки, змінити стиль. Залишили цей. І ми все ж таки зможемо додати до готового стилю чогось нового. Контекстне меню, формат автофігури, вікно, в якому ми бачимо зміни, які в нас були, і додати ще змін
Наприклад, до цього ми не використовували прозрачність, зараз ми використаємо вкладочку, смужечку прозрачність. Повзунок, якщо рухати зліва направо, то прозрачність змінюється, і ми можемо таким чином додати ефекту прозорості. Тобто у нас буде або видно через це щось, текст, наприклад, або ні. Цей ефект прозорості дуже приємно використовувати в презентації, коли вам треба зробити подложку під текст. Якщо у вас якась картинка яскрава, вам її треба чуть-чуть притонувати, щоб були чітче бачені, виділялися літери. Спосіб заливки ми можемо змінити. До цього ми використовували малюнок як спосіб заливки. Зараз ми використаємо узор. Теж дуже цікава функція. Наприклад, ось такий. І фон можемо при цьому поміняти. Нам не треба використовувати фон такий, як у нас був. Ми можемо використати більш такий пастельний тон. І вибрати любий произвольний узор. Так, лінії ми бачимо, зробимо красні, червоні. Теж виберемо якийсь шаблон, нехай от такий буде. З товщину, якщо в нас стиль немає товщини, значить так і залишиться, ми можемо її не побачити. Це наш стиль, який ми міняємо, але можемо не змінити завдяки тому, що є якесь обмеження. О, і оце цікаве, як наша фігура буде розміщена у тексті. Якщо ми додамо текст і оберемо оцю функцію, текст буде схований за картинкою. Навпаки, якщо таку, то текст буде ховати картинку. Якщо оцю функцію, то текст буде по границі нашої, по межах нашого малюнку. Тут він буде по межах, але не завжди межі ці будуть прямокутні. Тут межі будуть прямокутні, жорсткі рамки від поля до поля. Це цікаво, коли в нас є текст. І ми усі ці функції зараз будемо розглядати. Наприклад, у нас перед текстом зараз залишили. Ось є в нас тонюсінька межа пунктирна червона, є заливка в виді клітинок. Ми зробили фон більш такий пастельний, світліший. І зараз ми пам'ятаємо, що ми обрали контур перед текстом. Якщо скопіювати цю фігуру і додати до тексту, то вона буде перед текстом. Текст буде за нею і його не буде видно. Якщо ви будете рухати, то він буде перекривати текст. Так, що в нас в чаті написано? Ага, це. Повертаємося. Повертаємося до фігури. Зараз ми наш прямокутник зменшимо. І змінимо його знаходження, наприклад, в тексті, вокруг рамки, по контуру, за текстом. Рухаємося за текстом. Окей. Скопіювати, вставити в наш текст. Я зменшу масштаб, щоб було видно. Додаємо. Ось вона. Маленька рамочка за текстом. Велика перед текстом, маленька за текстом. Якщо ви зараз захочете передвинути, ви не зможете, тому що вона не виділяється. Звертайте на це увагу. Треба було передвинути таблицю або текст, щоб її зараз рухати.
це дуже ускладнює рух, те, що ми обрали виділення за текстом. Інколи це нам потрібно, інколи ні. Просто звертайте на це увагу. Для того, щоб змінити, повертаємося. Правою кнопкою мишки обираємо формат автофігури, вибираємо по контуру. Скопіювали. Зараз ми додаємо у текст. Він малюночок. Текст, там де ми курсор додали, текст розірвався. І у нас лівий і правий край, тому що це таблиця, залишається білим. Він не заповнюється текстом. Якби у нас був тільки текст, то по контуру у нас би він, по межі нашої малюнки, він би розташувався. Зараз ми це продемонструємо. Прибираємо наш рожевий чотирикутник, видаляємо таблицю, залишаємо тільки текст і додаємо сюди наш малюночок. Дивимося, як він буде розташований не в таблиці, а в тексті. Ось так. Текст, якщо це не таблиця, огортає його з усіх боків. Ось так гарненько. Ми можемо додати малюночок, і він буде завжди, якщо ми його переміщуємо, завжди буде огорнений текстом. Це сталося, тому що ми обрали форматування яке? По контуру. На прикладі тут на передогляді видно. Це виділення майже таке, але тут жорсткий прямокутник, тут не жорсткий прямокутник. І отут буде виділення таке, як в таблиці. Правий край буде не окрашений, тобто текст не буде додаватися правому краю. Отаке у нас виділення. Ми з вами передивилися, що додавання фігур та їх форматування. Фігури додаються, вставка фігури, форматування їх відкривається або через праву кнопочку мишки формат автофігури, або за допомогою вкладки, якщо ви вже додали автофігуру, або за вкладкою «Робота з малюнками» та «Средства рисування». Вони дублюють, наприклад, от обтікання текстом, це дубляж, от воно обтікання текстом. Ці вкладки інколи дублюють друг друга, інколи доповнюють. Межі малюнків, штрихи, товщина малюнку, воно дублюється. Поворот теж дублюється, тому що можна повернути за допомогою цієї кнопочки або за допомогою зеленого маркеру. Яркість, контрастність теж дублюється, наприклад, ми можемо яркість і контрастність обирати ось тут, за счет прозорості, можемо ось тут. Інколи кнопочки дублюються, інколи ні. Якщо ви не знайшли, чого вам знадобилося на одній вкладці, шукайте на іншій або в контекстному меню. І так, це ми з вами додавали фігури. Зараз ми з вами будемо додавати фігури Smart Art. Це був Smart Art, літери і це фігури або автофігури. Smart Art додаємо. Смарт-арт – це діаграми, додаються таким же чином, обираєте любу, яка вам сподобається.
їх багато, от я вам придивлюся. Вони поділені на 8 категорій, тільки за зовнішнім виглядом. Працювати з ними однаково, абсолютно однаково, як і з автофігурами. Так, це ми зменшимо і видалимо. Так. Працювати з ними однаково. Текст. Кнопочка, якщо класно, то ліва кнопочка мишки змінюється і можна додавати текст сюди, сюди. Фігури із, в попередньому вигляді додаються в ті кількості, які були в прикладі. Їх можна змінювати так же, як і автофігури. Повертати, замальовувати, змінювати розмір за допомогою маркерів прозорих, зелених. Через праву кнопочку мишки або через вкладку «Робота з рисунками Smart Art». Колір можна міняти через праву кнопочку мишки. Так само, як і колір любої фігури. Наприклад, я можу замалювати таким же чином, як ми замальовували нашу скатертину. Те помаранчева квіточка. Будь ласка. Колір смугаста лінії контуру. Нехай це буде колір зелений, який був. Тоді ми повторюємо, щоб ви зрозуміли, що можна робити однакові фігури, щоб вони були стильні і там, за допомогою форматування. Тип у нас був, тип штриха у нас був крапочки, зірочки чотирикутні, товщина 3 пункти, змінюємо. Так, добре, закриваємо. Ось так. У нас однакові стильні фігури тут і тут. Текст додавати і форматувати так же можна, як ми додавали. Наприклад, я напишу щось таке. Форматування. Його можна маркувати, можна не маркувати. Як вам забагається, це змінюється на вкладки «Головна». Тобто пам'ятаємо, що з текстом ми працюємо завдяки вкладки «Головна». Змінюємо шрифт, який нам захочеться. Не всі шрифти до вподоби українська та російська мова, тому ми шукаємо або «Times New Roman», або наш «Ніно» шрифт, який рукописний. Вони по алфавіту йдуть, тому легко це. Так, от «Ніна». От у нас рукописний шрифт. І маркування ми можемо обрати, яке нам до вподоби. Текст або додається, або не додається. Якщо у вас лише одна строчечка, ви можете убрати, видалити, або додати текст. Тоді буде 3-4 строчечки тексту. Заливку фігури теж можна міняти, колір міняти, колір лінії змінюємо на жовтий, наприклад. Ось так. Все через або праву кнопочку мишки, або через меню робота з фігурами. Але якби моя порада краще, якщо ви хочете зробити швидко, робити через меню. Якщо ви хочете зробити щось таке незвичне, то краще через праву кнопочку мишки, тому що це додається більш можливості. Ви можете обирати, обирати майже любу заливку. Ось так, наприклад.
і окремо кожен раз міняти щось кольорове, цікаве, яскраве, те, що вам сподобається або знадобиться до вашого вигляду. Звичайно, об'єкти Smart Art використовують для того, щоб продемонструвати якусь закономірність або замінюють їми діаграми Excel, якщо у вас не цифрові показники, а числові показники. Тому ви щось працюєте, ви працюєте таким чином, змінюючи діаграму, свій, те, що вам подобається, те, що вам корисно на даний час. Тобто ви використовуєте форматування, яке показує якісь зміни чогось, щось, що залежить від чого, для зросту якоїсь показників або демонстрації закономірності. Перекрашуються вони, робляться яскравими точно так само. Додаються фігури за допомогою панелі інструментів Smart Art. Ми можемо додавати маркери, змінювати їх місце знаходження або додавати фігури. Можемо от таким чином зробити, можемо додати фігуру до або після цього. До або після. Тобто змінюється зовнішній вигляд на панелі інструментів, а перекрашувати краще розмальовувати через контекстне меню. Ось так. Контекстне меню дає вікно, в якому ви можете додавати і тінь, і лінії, і малюнки, і надписи. Це вже цікаво, але зараз ми охоплювати не будемо, буде дуже багато, або будемо охоплювати їх в Excel і в PowerPoint, тому що меню одне те ж саме. Я вам зараз продемонструю це на нашій презентації. Якщо ви хочете додавати об'єкти, фігури або Smart Art, те ж саме ви можете зробити і в програмі PowerPoint і в Excel. Те ж саме. Так що те, що ми зараз вивчаємо, ви можете використовувати і в програмі PowerPoint, і в програмі Excel. Офісні програми, вони дуже схожі. І дії з ними одні так само. Ви виділяєте фігуру і користуєтесь панелі інструментів, яка вам відкрилася, або виділяєте фігуру і клацаєте на ній правою кнопкою мишки, вибираєте те, що вам, обираєте те, що вам потрібно. І так, ми з вами додавали до текстового документу зараз і розмальовували фігури та об'єкти Smart Art. Я зараз мишкою виділяю фігури та об'єкти Smart Art. Ще цікаве і яскраве, і те ж саме, такі ж саме зміни можна робити з об'єктами WordArt. Дивимось. Об'єкти WordArt. Ось такі вони. Або, якщо офіс інший, ось такі. Тобто, бачите варіанти офісу старого, ну як старого, попереднього офісу, це готові об'єкти WordArt. Вони розмальовані і в них додане форматування. Шрифт скругленний, вертикальний, горизонтальний. Якщо у вас офіс не попередній, а цього року літери WordArt будуть виглядати ось так. І написавши текст, їх треба буде змінювати, щоб вони мали вигляд ось такий. Треба буде змінювати. Якщо ми робимо напис, обравши, наприклад, цей стиль, то ми, додавши напис, наприклад, сьогодні у нас що? Вівторок. То ми, написавши вівторок, отримали
читаємо це слово в тому стилі, в якому ми обрали. Якщо ви в офісі більш пізньої версії, то додавши, зараз я зроблю окремий слайд, то додавши об'єкт WordArt тут, ви отримаєте окошко, в якому теж можна написати вівторок. Зараз я на українську мову перейду. Перейшла. Зараз мене українська. Побачивши таке слово, ви його можете тільки змінювати окремо. Щоб воно було смугастим, хвилястим або ще якимось. Для цього треба слово виділити та додати пункт анімація. Наголошую, це тільки версії офісу. Це не різні функції, це версії офісу. Якого року офіс, таким чином і треба поводитися для додавання стилів WordArt. Наприклад, для того, щоб додати якісь хвилясті лінії, треба обрати один із варіантів. Наприклад, ось така хвиля. Хвилю можна зробити більш крутішою, натиснувши рожевий маркер. Зараз я за прозорі маркери збільшу, щоб було краще видно. Рожевий маркер змінює рівень хвилі, рівень кута, розмір кута. Якщо його здвинути в самий низ, то кут дорівнює 180 градусів. Ось так. Після того, як ми додали об'єкт WordArt, краще, що можемо з ним зробити, і корисніше, це збільшивши розмір рамки, букви, шрифт внутрі автоматично збільшується, ну і відповідно зменшується, якщо ми його стиснули. І ми можемо заповнювати таким шрифтом об'єм, який нам потрібен. Літери також дуже зручно. Я повертаюся до виду. Літери також зручно змінювати, розмальовувати, збільшувати інтервал, змінювати текст, змінювати напрям тексту, додавати ефекти, все за допомогою панелі інструментів. Змінюємо додавання. Бачили, в нас до цього не було жовтого маркеру і зеленого маркеру. У нас була, зараз я повернуся, щоб ви зафіксували ще раз це. Створюється об'єкт WordArt на початку. Ось такою рамочкою жорсткою. Межа має тільки квадратні маркери. І текст WordArt розміщується лише у верхньому лівому куті. Його майже неможливо переміщати по листу. Це дуже незручно. І для того, щоб його переміщати за допомогою мишки, як ми до цього переміщали зображення, для того, щоб так робити, треба змінити його обтікання. От маркер
обтікання текстом, яким ми вже користувалися, ми обираємо по контуру і бачимо, що можемо переміщати об'єкт WebArt за допомогою мишки будь-яке місце. Можемо змінювати рівень хвилі за допомогою жовтого маркеру, за допомогою блакитних вже не квадратних, а круглих маркерів ми можемо змінювати розмір. І за допомогою двох жовтих маркерів ми можемо змінювати хвилю горизонтальну та вертикальну. Це дуже зручно, тому що зразу міняється напис шрифту. Візуальний вигляд змінюється. Зараз ми до цієї надписи WebArt додамо усі наші знання, які ми до цього приміняли до малюнків. Права кнопочка мишки, формат об'єкта WebArt і змінюємо, як і змінювали, спосіб заливки. Додаємо що? Ми додавали малюнок, рожево-помаранчеву квітку, узор, текстура залишилася. Наприклад, я хочу зробити букви у вигляді ось такої тканини. Колір лінії зробимо не синій, а якийсь більш такий принадний жовтий. І змінюємо контур на крапочки. Дивимося, що у нас після цього. Ось така літера у нас вийшла. Джинсовий напис з жовтим контуром у вигляді крапочок. На жаль, синій фон ми змінити в цьому стилі не можемо, тому що це стиль. Ми можемо змінити ось так і піти далі. Тобто на готові якісь заготовочки ми можемо змінити. Тобто щось ми можемо міняти, щось ми не можемо міняти. Ось таким чином. Ось такі написи. Якщо ви обираєте напис інший, треба заново, повторно змінювати контур і змінювати заливку. Наприклад, повертаємося. Спосіб заливки – малюнок. Помаранчева квітка. Улюблена наша помаранчева квітка. Ось так. Ви зараз подивитесь і зробите свої дизайнерські відкриточки, листівочки з Новим роком, додавши туди не помаранчеву квітку, наприклад, напис, а ялиночку, або кольорові шрифти. Тобто все, що ви можете завантажити з інтернету, все можна додати у написи. Таким чином. Також саме це можна робити і в презентації. Але не тільки в презентації, але й в офісі, якщо у вас офіс більш нова версія, то для того, щоб змінити заливання літер малюнка, треба обережно, зараз я макет зміню, це вже знання з нашого завтрашнього заняття, але я зараз це продемонструю, щоб мені було зручніше виділяти літери. Я збрала макет, тобто рамочки додаткові, які були в нас порожні. Зараз виділяю літери. Якщо ви обрали, то тут же ж виділила средства малювання. Я веду записи, так мені потрібно більше пишу. Так, дякую. Це в мене додатково
Перепрошую, додатковий запис був. І так, зараз ми виділяємо напис і змінюємо його за допомогою заливки тексту. Будь ласка, будьте пильні. Заливка тексту – ось вона. А заливка фігури – ось вона. Це буде фон, яким буде написано слово. А це іменно літери. І так, малюнок. Наша улюблена помаранчева квітка. Додаємо. Ось так. Якщо ви будете змінювати напис шрифта, пам'ятаєте, ми можемо замінити напис літер на нашу улюблену Ніну рукописний. Ось так. Помаранчева квітка завжди залишиться з вами. Тобто малюнок, який ви оберете на заливку контуру, залишиться і там. Так. Я зроблю перерву в записі.